не спить, не дрімає, своїми руками все світ об'їймає. Хто то йде? Ваш родин, всю Україну, Христос ся рождає. Славімо Його! Слава Спасителю, ми хочемо знати пресвяте ім'я Його величати. Дозвольте нам Рождество розпочати, щоб цей вечір нас розвеселити. Недавно в церкві Захар'янин появився і сообщив, що Марія діва сина породила, тим, хто Захаріка одарила. Але я тут не один, зі мною мої браття і сестри далеко від моєї. Даю знати, що в другій третій пастир. Що Марія діва сина породила, тим, то Захарі Калі одержала. Так, ти, синку, то є істина правда, що Марія діва сина породила, тим, то Захарі Калі одержала, ви хочете більше від мене почути. І бо ж пасно. Треба сына породила, породила в благодаті, порочная діва мати Марія. Породила в благодаті, непорочная діва мати Марія. Давайте вставайтесь і на радість чудо освіщайте. Що кажеш? Печений ковбас даєш, ти може чарочку вина налієш. Ну дай, дай не покуштує на свій голодний жолудок. Пора болять! Чудо освіщаю! Що так знаєш? Розуму не маєш. А не лиш царства небесного, віру служителі! Ступи до нас високості, щоби йому вітер. Щоб помолитись і поклонитись царєві нашому Ісусу Хвалинському. Ідем, синові, ідем, сідові Флеємі, де родився наш Бог в плоті чоловіка. Хай будуть тут вівці, поки ми туди сходим, найстереже їх той, кого ми там молимо. А щоб путь була наша веселішою, вокруг поставаємо з гездом веселу колядку співаємо. Thank you.
Батьки мій, Ісусе, тобі се кланяю. Всю мою надію лиш на тебе маю. Дай мені у Богу щасливо прожити. Вірим щирим серцем і душею все тобі служити. Ісусе маленький, як красно спочиваєш у тій солоді. Я у Бога пасти. Навірю мені, що християнські вірі постоянно буду. Ісусику солоденький, я прийшов помолитись та поклонитись. Вся любов тобі да утвердиться, святий кріпкий Боже. Радуйтеся, пастури, пастури, радость возвіщаєм, і Бог не народився, Христос поуподився, і віру не кину, мири били порочні, мири цілі твоєми, алялуя, мири цілі твоєми, алялуя. Запушенно твоє чорти сила, Бог мій сердився, всім спасись для мира. Дайте щиру свою жертву на Бог сикирай. Посмотрите на нашого діда, нашого діда борода сіда. Дайте йому гроші на чорнило мастило, бо ще красна його дівчина полюбила. А в другий випад, як я заявляю, для всіх товариші я жертву собираю. Рождество твоє, Христе Боже наш, Босія віру. Разума, небо звізда служащіє звіздою чакуйся, тебі пам'ятися сонцю правди, і тебе відійти сову соти востока, Господи, слава тебі. Християни добрі, ви, руси нечисні, котрі сте нас так ласково прийняли в Освоїта. Хай вам Бог дасть з високого неба повний шифон плаття, бо сте мали файного життя. Хай вам Бог дасть з високого неба золоті ланчинську, бо сте мали файні невістки. Хай вам Бог дасть з високого неба культури, бо сте не мали ніякої жури. Хай вам Бог дасть з високого неба всім вам, всім вашим діточкам, онукам, правнукам прожити. То предвісно на многе і благе діє. До другого Нового года та Різдва Христова. Дякуємо. І вам теж здоров'я ходити. Дякую. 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 Дякую.
Це палапарків. Ну файно, все смійте, бо то на Фейсбуці. Включайте.